Тарифні гойдалки, яким немає кінця. Вже наступного місяця знову подорожчає електрика. Якою буде ціна, достеменно поки невідомо. В уряді визначаються. Та експерти пропускають кілька варіантів. 2,25, 3,48 за кіловат. І це ще не межа. Лариса Зубенко поспілкувалася з аналітиками, розпитала звичайних українців, а чи осилять вони нові тарифи. Вільний ринок, який відчув на собі кожен, ціни на комірне, наче лотерея. Ніколи не вгадаєш, яким буде тариф завтра. Яка буде ціна для населення? Того не знає ніхто, яку захотять, таку і поставлять. І все за міжнародними нормами, без тиску на компанії, з ринковими цінами, але не враховуючи вітчизняних реалій. Українці завинили за комуналку 81 мільярд гривень, з них 7,5 мільярдів набігли лише останнього місяця. І це не межа, попереджають експерти. Ну, край недобрий час для підвищення цін. Зараз треба втриматись хоча б в тих рамках, що є. З квітня уряд планував підвищити граничну ціну на електроенергію, але поки з рішенням пригальмували – до закінчення опалювального сезону. Але вже з травня тариф може підскочити від нинішніх 1 гривня 68 копійок до 2,25 за кіловат. Експерти не виключають, що підвищення можуть розбити на кілька етапів, і воно неминуче. Бо нинішня ціна на електрику ледве покриває його вартість на доставку. Это рынок природных монополий. Нет никакой конкуренции, понимаете? Если по данным Госстата средняя цена, то есть 90 копеек, 1,68 гривна, за второе полугодие прошлого года была 1 гривна 21 копейка, то с 1 января это уже 1 гривна 68 копеек стоимость электроэнергии для населения. То есть практически в полтора раза выросли доходы энергокомпаний с нового года. А зарплаты энергетика выросли? А долги перед шахтерами стали менше? Ні. І якщо для тих, хто користується електрикою мінімально, холодильник, телевізор, чайник, за новими розцінками переплата становитиме 50-60 гривень, то для власників квартир з електроплитами та електроопаленням суми сягатимуть тисяч. Валентині Пилипівні 72 і живе вона на мінімальну пенсію. Жінка має субсидію, але та не покриває повністю витрати на комуналку. Тож економить на банальних речах. Сьогодні пилососить, а завтра пере одяг. Ми ці забаганки проплатити, пенсіонери, не можемо. Ви зрозумієте, це нонсенс, не можна так знущатись над нами. І от я вимушена праскою не користуватися, пилососом не користуватися, стираю руками, не стирального, тому що воно все накручує. І я не можу забаганки їхні задовільняти. А нове зростання тарифів і зовсім поставить людей на коліна, обурюються в Федерації профспілок. Тож вимагають негайного діалогу з прем'єром. Продовжується, по суті, тарифний геноцид над цими ж простими людьми. Федерація профспілок України вимагає негайної зустрічі з прем'єр-міністром України із цього приводу. Ми повинні побачити чітку нову енергетичну стратегію нашої держави. Ми повинні побачити відповіді на запитання, чому за електроенергію повинен платити простий, звичайний роботяга і пенсіонер, а не олігархія, яка сьогодні наживається на цій електроенергії і перепродажу, зокрема, за кордон. Підвищити тариф на електрику можуть за кількома варіантами. При першому ціну піднімуть одразу до 2 гривень 25 копійок за кіловат. Другий варіант представили ще у січні. Кабмін може розділити тариф для домогосподарств на дві частини. Все, що менше 300 кіловат – по 1 гривня 68 гривень, а те, що вище – по 3,48 гривні. А ще є третій сценарій, оптимістичніший, коли вартість електрики зросте лише для тих, хто використовує на місяць більше 500 кіловат-годин. Та у будь-якому разі борги населення зростатимуть, ляже тягарем на державу, попереджають аналітики. Підвищення може просто призвести до того, що перестануть платити ті, хто платив. Що таке неплатежі? Це, скажімо, щонайменше зірвані ремонтні компанії. Оскільки через неплатежі валиться ремонтна компанія влітку і починає летіти обладнання, і ми починаємо переобтяжувати ті станції, що працюють, спрацьовується вугілля, починаємо вантажити газом, а газ цим щонайменше в півтора рази збільшує собівартість,
І те поїхало, пішло-поїхало. В уряді ж розробили власну аргументацію щодо зростання тарифів. Наводять приклад країни-сусідки. Мовляв, у Білорусі електрика вже давно коштує 2 гривні 25 копійок за кіловат. При тому, що там мінімальна зарплата в перерахунку на українські гривні менше 4,5 тисяч. Тоді як в Україні вона 6 тисяч. Лариса Зубенко, Валентин Білич. Подробиці. Телеканал «Інтер».